70-річний житель обласного центру Ігор Медецький потрапив до лікарні з тотальним ураженням кровоносних судин, що живлять тканини серця і міг померти будь-якої миті. Щоб врятувати чоловіка, лікарі вперше зробили унікальну в області операцію на відкритому серці. Після вдалого хірургічного втручання пацієнт почувається добре і налаштований на швидке одужання. Почуваюсь прекрасно. А починалося з того, що боліло. До чого йдемо в лікарню, значить болить. З того прийшов. Благодаря от Олегу Богдановичу. Значить, зробили те, що треба. Надіємося, що буде все нормально. Вартість такої операції становить більше 100 000 гривень, каже кардіохірург Олег Луговий, який проводив операцію. Втім, Ігорю Медецькому її зробили безкоштовно в рамках програми «Здоров'я тернополян». Для проведення такого хірургічного втручання із штучним кровообігом потрібне спеціальне обладнання і відповідно підготовлені лікарі. Суть цієї операції полягає в тому, що відновлюється прохідність судин, які були закупорені атеросклеротичними бляшками. Тобто в пацієнта була стенокардія зі звуженням центральних судин кількох, які кров постачають приблизно 2/3 серця. Пацієнт переніс операцію, так, враховуючи, що 70 років, добре. Третя доба сьогодні після операції почувається себе непогано, помаленьку одужує. Піднімали на ноги, ходить. Операція тривала більше 4 годин. Над хворим працювали 2 кардіохірурги і 2 анестезіологи. Команда лікарів стверджує, своєю роботою втішені, бо нею задоволений пацієнт. Не стільки воно важко в роботі, скільки, скрім перших хвилювання, бо через те, що то є перше таке втручання, яке зроблено і в нашій області, і в нас в лікарні. Скрім складності, тут не в плані складнощів, скажімо так, тут є просто поєднання анестезій кількох видів для проведення такого оперативного втручання. І сам час цього втручання, він також, скажімо так, набагато довший, ніж звичайні операції. Керівник лікарні зазначив, що їхній медзаклад довго йшов до того, аби робити такі операції на відкритому серці. Сподівається, лікарі надалі працюватимуть в тому ж напрямку. Такі операції на сьогоднішній день проводяться у великих центрах, це таких як Львів, Київ. І почали ми проводити операції, тому що цих пацієнтів є достатньо. І надіємося, що ця операція не буде останньою, і ми будемо далі працювати. Головний лікар також зазначив, щороку близько 1000 людей з усієї області потребують операції аортокоронарного шунтування на відкритому серці. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.